Ну ось і розпочалися білі грибочки. Давайте будемо їх зберігати на зиму. Сьогодні показую рецепт маринованих білих грибів. Спершу необхідно кожен гриб гарненько обчистити та промити. Трішки клопітка справа, але якщо у вас є бруд у важкодоступних місцях, можна використовувати зубну щітку. Це полегшить вимивання грибочків. Далі нарізаємо гриби на довільні шматочки, які будуть у наших баночках. Звісно, краще обирати гриби меншого розміру, не такі шляпаті, тоді вони дуже красиво виглядають на тарілочці. Але і такі теж дуже-дуже смачні та ароматні. Далі гриби заливаємо водою, додаю столову ложку солі та трішечки лаврового листа. Заливаємо гарячою водою або ж вкидаємо в гарячу кипячену воду та проварюємо 15 хвилин. Піну, яка утворюється, обов'язково всю потрібно зібрати. Коли гриби проварилися, ми їх відкидаємо на друшляк та даємо повністю стекти рідині. Далі займемось приготуванням самого маринаду. Для приготування маринаду я беру 1 літр води та ставимо його кип'ятити. Коли вода закипіла, додаємо 2 столових ложки солі, туди ж декілька горошин перцю, декілька гвоздик та духмяний перець. 1 столову ложку цукру. Перемішуємо, додаємо ще декілька листочків лаврового листа та доводимо до кипіння. Перемішуємо, даємо 1/2 чайної ложечки лимонної кислоти та 150 мл оцету 9% та доводимо наш маринад до кипіння. В кожну баночку, яку ми попередньо простерилізували, вкидаю по 2 кружальця цибульки. Накидаємо наші грибочки та заливаємо готовим гарячим маринадом. Лимонна кислота в даному рецепті для того, щоб наші грибочки не почорніли, а мали гарний свій коричневий відтінок. Вони тоді набагато апетитніші та красивіші. Баночки закручуємо стерилізованими кришками, перевертаємо вверх дном, даємо повністю охолонути в теплій ковдрі та переміщуємо до прохолодного темного приміщення або ж підвалу. А я рада вітати вас на своєму каналі. Ваша вподобайка та коментар під цим відео для мене є дуже приємними та важливими. Обов'язково підписуйтеся, у мене багато смачних рецептиків, якими ділюся із вами, покроково та зрозуміло. Будемо разом розвивати україномовний контент YouTube рецептів.